сырник всередині ще в нас шматочки фініку. Фінік. Що там? Ну піднімай. Загубив шматочок, да? Клади в тарілочку. Ось так. Ми любимо з однієї тарілочки перекладати в іншу. Та там нічого немає. Трошки ще привикаємо до скляних тарілок. Так, от туди-сюди. Так, що тут у нас? Може, ти рівненько сядеш? Так, то треба було змастити сметанкою. Скажи, мама, тебе вчить і вчить. Ось так. Бог ти мій, як смачно, мабуть. Моє те серденько. Бери, бери. О, такий смачний сирничок. О, так. Там фрукти. Ти туди сирничок поклав. Так, ми в усі тарілки покладемо сирничок, щоб куди рука не понесла нас, а везде сирничок є. Так, бананчик знайшов. Там ще яблуко потерте. Що тебе не... Боже, що його брати? І те хочу. Тарілку не треба. Бери шматочок, бери шматочок сирничка, бери. Дивись. Це мамі. Що, доїдаю останки? Рука слизька тепер від сметанки. Будемо допомагати.